Привіт всім! Рішив сьогодні записати нормальне відео про клавіатуру Roccat Rise MK Pro з переключателями Cherry Brown. Тому що перед покупкою реально дивився дуже багато клавіатур, обзори, і ніде не було нормально розказано правда, що це є за девайс. Розказую. Плюси. Плюси. Механіка всі знають, всі відео про це тріщали, всі то розказували. Давайте так об'єктивно. Які в неї мінуси? Мінус, наприклад, в мене перший той, що я от уже сьогодні маю здавати на гарантію. Пройшло буквально 3 місяці відтоді, як я її купив. Перебився, я так поняв, оцей кабель. Скажу правду, да, я любив повалятися на дивані, тобто я цю клавіатуру тягав туди-сюди, але і Roccat реально затупили, тому що вони його зробили дуже грубий. Бачите, він фактично як палець получився цей кабель. І він по факту дуже легко перебивається, перегинається, він не гнучкий, він дуже твердий. І в результаті не працює вже ліве гніздо, наушників. І я думаю, що буде далі перебиватися. Але все-таки, які головні мінуси, то, що не говорять в інших обзорах. Наприклад, перший мінус – це той, що клавіатура не є тиха. Якщо можете почути, тут Brown, він вважається вроді би тихим переключателем, має бути тихо, але насправді він не є тихий. Вся причина, мабуть, банальна в не так в переключателях, як по факту в самій кнопці. От я зняв кнопку, і ми чуємо, що сама кнопка, вона безшумна. Brown не винуватий. Взагалі ідеальна тишина, навіть нема до чого. Майже там, єлі-єлі клацає. Головна проблема, це коли кнопка стукає по пластмасу. От вона нажимається і вона лупить. І цей звук, виходить, набагато сильніший, ніж, наприклад, моя стара мембранна клавіатура A4 Tech, теж з підсвіткою, всі діла, вона набагато тихіше звучить. Тобто проблема не в переключателях, проблема в конструкторі, в тому, як вони зробили саму пластмасу, вона стукає. Другий мінус, чому я поміняв свою цю A4 Tech клавіатуру на механіку. Перші кнопки почали реально заїдати, вони заскакують, їй вже більше 5 років, тут проблем нема. Другий головний мінус – це крашені кнопки. Тобто кнопка, вона знизу біла йде, тільки зверху покрашена чорним лаком. І цей лак з роками просто тупо стирається. Він не витримує 3 роки. Все. І за 3 роки він просто злітає і гаплик. Тут на Roccat проблему цю не вирішили, тому що кнопка знизу біла. Про це не говорять. Це просто біла кнопка, яка зверху покрашена чорним лаком. І цей лак, я 99% впевнений, що він з роками стреться. Але вибачте, коли ви купляєте мембранку за, грубо кажучи, зараз скільки, за 500 гривень, і через 3 роки міняєте, то питань нема. Коли ви міняєте механіку, ставите за $100, і то це там по акції і так далі, а ці рока і дорожчі є. І таке просто гумно, бо інакше не скажеш. Це, мені здається, задорога ціна. Простіше купити 5 мембранок по 3 роки, 15 років ти з ними відходиш, ніж одну механіку, яка теж прослужить, я не думаю, що довго. Я спеціально тут стирав місце, можливо, побачите, чуть-чуть нацарапав клавіатуру. І як бачите, да? Просвічується синім. І від завода був брак. Теж десь я тут бачив, грубо кажучи, якщо придивитися, просвічується. Тобто ця краска дуже легко стирається ногтем, або ногтем я би не сказав, але вона стреться. І буде тоді отаким синім засвітом, як працюють мої кнопки постарались. Тут постаралось, FN, взагалі Alt не відрізнете, просто виходить якийсь ужас. То саме буде, я впевнений, 99% від цього. Бачите цю синю точку? Це просто стирається краска. Тобто клавіатура за свою ціну не є довговічна. Тобто шум раз, тому що іменно клацання пластмаси. Не переключателі тихі. Мови нема, вони найтихіші, ніж мембранки. Мова йде іменно в конструкції кнопки.
Друге, це краска, яка стирається. І третій момент, це дуже товстий кабель. Неясно навіщо, він просто не гнучкий, він лопається. Ну, от з цих всіх мінусів, не знаю, я б не рекомендував клавіатуру, тому що, звичайно, треба мати більший досвід. Тому що в мене до того були мембранки, або були взагалі, ясно, дешеві клавіатура, які вже, більше 15 років. Але, кстати, от що цікаво, клавіатура, які 15 років, мембранна, але ідеально все ходить. Клавіатура, якій, 5 років, вже все заїдає, треба нажимати. Не знаю, куди той технічний прогрес піде, але дивіться, думайте, аналізуйте. Не знаю, я б таке не брав. Дякую за увагу.